Кошенята, попліткуємо, говоримо про Холоденко на сайті для дорослих. Приходько, вибач, Аліна Гросу і справедливість. Слава Дьомін, зливний бачок. Ле-маршрутка – це дно. Можете зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в дірект мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Давайте подивимось, як Наталія Холоденко зробила шах і мат в оригінальний спосіб, анонсувавши інтерв'ю з Гордоном. З Гордоном буде, ой боже мій, вечором. 18.00, по-моєму. Я в сторісі. Ай, а ти що? Я в сторісі. Зато видно, що в мене лоб не уколотий, тільки що. А що ти там мені натиснув, так нажимаєш? Ой. Боже мой. Ти учитуєш те, що ми в прямому ефірі, що я буду ще секція Курнікова на стонах в порнофільмах, а я на масажі. Як я пожартував в своєму телеграм-каналі, ах, почекайте, ви на нього не підписані. Переходьте за посиланням в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Закрита телеграм-спільнота саме для наших кошенят, де я розповідаю ексклюзиви і ділюсь в доповнення до наших випусків новими та важливими цікавинками. Тож давайте, долучайтеся, там у нас палко та гаряче. Як я пожартував в своєму телеграмі, що Наталя Холоденко з одного боку в оригінальний спосіб анонсувала вихід інтерв'ю, з іншого боку вона протестувала реакцію своїх глядачів на майбутній контент, який вона буде розміщати в OnlyFans. Подейкують навіть, що там вона буде абсолютно оголеною їсти пирожини, тістечка свої та здобу на швидкість. Все це жарти, все це зрозуміло. Моє ставлення до Холоденко ви знаєте і теж розумієте, бо в мене там дуже-дуже багато запитань. Але я осилив себе і зміг подивитися до кінця інтерв'ю з Холоденко. Ні, супервізор – це той, у кого є в паспорті супервізи. Так, це теж є у мене. Як ви зрозуміли, жарти за 300, вона відповіла на питання про диплом. І мене дещо вразила її історія, адже не збігається. Мені здається, наукову ступінь неможливо отримати без диплому. Давайте поглянемо, що сказала сама Холоденко, пряма цитата. В Естонії у мене психологічний центр з 2012 року. Тобто я була вже розкручений чоловік з научною степінню. Знаєте, обычно людям научну степень дають тільки, коли в них диплом. Но мені зробили исключение. Говорять, Наташка, є диплом? Я говорю, нет диплома. Вони говорять, ну тебе дадим. От ми смотрим, як-то у тебе получается, верим в тебя. И мне дали. Можете загуглить в библиотеке Вернадского, легко это все проверяется вообще. Два пальца, Холоденко, диссертация, все, и все открывается. Подписал сам Вернадский? Подписал Вернадский тоже. Пам'ятаєте, була така пісня? Фантазер, ти мене називала. Оце саме той випадок. Чим глибше в ліс, тим більше дрова. Не знаю, друзі. З одного боку, я погоджусь з тезою, що Холоденко яскрава, епатажна, своя для багатьох глядачів. Я розумію феномен її популярності. Як вона намагалася кітчитись своїм Роллс-Ройсом, як вона намагалась кітчитись тим, що в неї зв'язки, клієнти-мультимільйонери, що в неї все в житті супер, але вона цілком прив'язана до України, вона ніколи себе не асоціювала з іншою країною світу. Тоді в мене запитання. Сидять в кадрі два українці. Два українці! Розговорюють таким дуже фірменним акцентиком. На кого розрахований цей діалог? Українська психологиня, український інтерв'юер, ведучий, бізнесмен. У Гордона там дуже багато регалій. Зрозуміла справа, ви будете працювати на українського глядача. Чому інтерв'ю такої московської мови? Настільки, знаєш, прям випячують себе акцент, щоб приблизитись до ідеального московського.
Ну як? Щиро не розумію, і це перше, що в мене викликало настороження, і навіть стало якось неприємно. Настільки вже звик, що в інформаційному просторі України все державною, все українською, рідною мовою. А тут ми бачимо вот ці заігрування, знову відпрацювання тези, не все так однозначно, чи як? Ой, друзі, горе та й годі. Наталка дуже специфічний персонаж. Є речі, які вона говорить щиро, і вона права в деяких аспектах. Але здебільшого, через те, що вона не живе в Україні, вона абсолютно відбита від реальності. Вона і близько не відтворює тих настроїв і тих актуальних подій, які відбуваються в Україні. І продовжує жити своїм розкішним життям, своїй Тоскані. Чи де вона там? Ще мене дивує момент того, коли ти виросла в Черкасах. Наталю, привіт, я ж теж Черкас. У нас не було прям чистої російської мови, у нас був завжди суржик. Але чомусь Наталка вирішила під час інтерв'ю говорити російською. Дуже це сумно і показує, наскільки Холоденко не відповідає нинішнім критеріям розуміння українських реалій. Це особиста моя думка, маю на це право. Хто подивився це інтерв'ю, в кого які враження, давайте поспілкуємось в коментарях, хочу почути ваші думки. Я нагадую, що ви завжди можете підтримати нашу спільноту донатом, якщо маєте можливість та бажання. Буду дуже вдячний. Номер моєї картки теж в описі та в закріплених коментарях. А ми з вами перейдемо до надтяжкого інтерв'ю Слави Дьоміна з Анастасією Приходько. Я не знаю, можливо, вони за кадром посварилися до початку інтерв'ю чи під час, я не знаю. Але склалося враження, що не були вони позитивно налаштовані одне до одного. Принаймні, зараз мова піде не про це. Я хочу звернутися до Анастасії Приходько. Настю, ти знаєш, в мене бувають моменти захоплення тобою, бувають моменти жорсткої критики або там несприйняття якихось тез або тем, які ти озвучуєш. Але я хочу попросити у Анастасії Приходько вибачення чисто з морально-етичної складової, в першу чергу, професійної складової. Мені соромно, що мій колега, адже Дьомін, по суті, ну, ми працюємо в одному полі, в одному сегменті, він теж журналіст, інтерв'юер, блогер. Мені дуже соромно, що тебе загнали в такі рамки, в яких Дьомін запитував про все, що завгодно, але не про Анастасію Приходько. І це є дуже великою неповагою до гостя свого етеру. Адже Дьомін запитував про все. Про Потапа, про Ірину Фаріон. Тобто, коли у Дьоміна закінчуються ідеї для висловлювання власних думок, я так розумію, або не можна там хейтити, адже з кимось приятелює, то він буде звертатися до своїх гостей, аби вони коментували за шквари. Я думаю, у Насті Приходько є що запитати. Так, ти з нею брав інтерв'ю і не одне. Але можна відійти від контексту хайпу і поспілкуватися з людиною. Елементарно запитати, як справи? Чи буде випускати нову музику? З якими складнощами зараз зіштовхується? Ні, потрібно мочити до останнього. До того, він же ж агресивно нав'язував, що Настю, можливо, твої гучні висловлювання про Потапа – це через те, що в тебе особисті образи і неприязнь? Можливо, проблема в тобі, а не в Потапі? Дьомін зробив усе можливе в його руках, аби під час цього діалогу нав'язати Приходько, що Настю, це ти погана, бо ти постійно говориш погано про Потапа. Дьомін робить усе, аби притягнути Потапа назад, адже він там на нього наярює, надрукує, називайте як хочете. І Дьомін зробить знову ж таки усе задля того, аби відбілити цього персонажа. Прийде на інтерв'ю, буде скиглити, зараз ми доберемось до цих всіх тем, але мені настільки було неприємно як глядачеві дивитись на це,
Мені було видно, як, в якій незручній ситуації опинилась Приходько, і вона не могла якось грубо відповісти Дьоміну, можливо, через те, що вони там приятелюють, або, ну, раз пишемо інтерв'ю, то треба його вже записати. Дьомін, ти коментуєш новини шоу-бізнесу? От і коментуй, а не потрібно домахуватись до своїх гостей, ще й відбілювати таких персонажів, як Потап. Настільки гидко, настільки соромно. Я ж кажу, от реально, абсолютно щиро вибачаюсь перед Приходько за свого недолугого колегу. Але ж це не все. Це ж не все. Ви зрозуміли. Продовжуємо тему слави Дьоміна. В день, зараз скажу навіть точний час, о 15:18 в своєму телеграм-каналі, в Instagram Stories та в YouTube спільноті я публікую наступне. Чекаємо на фірмове відбілювання Потапа Славком Дьоміним або навіть інтерв'ю. Славко, коли випуск? Надвечір, десь після 17-18 години, Дьомін в своєму інстаграмі публікує скріншот переписки з Потапом. І про що йде мова? Льошо, продовжую запрошувати тебе на інтерв'ю. Потап відповідає. Я не проти, за кордоном зараз. Повернусь і будемо робити. Дьомін це коментує в сторізах. Якщо все ж Потап прийде на інтерв'ю, то впевнений, будуть відповіді на всі питання, натякаючи, що відбілить Потапа по максимуму, але не вийде. Запрошуй, Дьомін, запрошуй. Потап написав з помилкою слово «за кордоном» пишеться разом, в його випадку окремо. Але, можливо, так воно і є, це не помилка, тому що Потап реально знаходиться за кордоном адекватності, за кордоном якогось розуміння, що відбувається в рідній країні, за кордоном людяності, за кордоном совісті. І так, давайте притягувати Потапа, робити вигляд, що нічого не відбувається. Я в ахірі. Я не скажу, що я здивований. В будь-якому випадку Потап пішов би на інтерв'ю до Єфросисіної або до Дьоміна. Єфросиніної, перепрошую, вже запам'ятав, сприймаю Марію інакше. Після інтерв'ю з Настю Каменських я вже не можу говорити Марія Єфросиніна. Тому будемо чекати, будемо дивитися, що своєму глядачеві запропонує Дьомін, як сильно буде відбілювати. І просто, дорогі друзі, робіть висновки про моральні якості, про морально-етичні межі улюблених блогерів, яких ви переглядаєте. Тому що це має значення. Вибачте, забагато Потапа, ще про нього завтра поговоримо, є там важливий момент. І потрошку будемо розставляти крапки над «і», бо я вже замахався. Вже майже 9 місяців, як та вагітність. Говоримо про Потапа на моєму каналі, як понеслося з 31 березня. Що ви думаєте про Дьоміна? Для мене особисто це зливний бачок. Я все сказав. Давайте поспілкуємось. А зараз подивимось ситуацію, яка склалася в української співачки Аліни Гросу. Друзі мої, хочу з вами поділитися цими нечесними історіями світу шоу-бізнесу. По-перше, був у нас маленький скандал десь декілька місяців назад. Коли я купила пісню «Батьки», мені автор продав по-справжньому її, а якийсь його знайомий, коротше, надурив і його, і одного виконавця, і продав тому виконавцю цю пісню в другий раз. Тобто у мене був справжній договір, а у іншого хлопчика був несправжній. І, слава Богу, все було улагоджено. Хлопець на мене, звичайно, ніяких образ не тримав, і на автора не тримав, того, що там була проблема в іншій людині, і я сподіваюся, що всі покарані. Там той інший артист з цими поганими людьми розбирався. А зараз у нас історія. Мій автор, який писав мені «Звичку», «Сумую» і ще декілька пісень, він показував, зараз в наступному сторіс дорозповім. Що кажуть, мій автор, який написав мені і «Звичку», і «Сумую», і ще декілька пісень, які в майбутньому вийдуть, написав мені ще пісню «Білі троянди». І колись він показував аранжувальнику однієї групи ці пісні. І ці пісні їм дуже сподобалися, вони їх не придбали, але взяли собі ті ідеї. Не повністю весь сенс пісні, але якби хуковість взяли і випускають зараз ці всі пісні дуже схожі. Навіть «Білі троянди» виходить раніше, от, тобто вона вийшла там пару днів назад, раніше, ніж моя пісня, яку я придбала. І мені ось цікаво, як мені поступити. Мені випускати ці білі свої твої троянди? Чи і взагалі як з цим боротися у цьому світі, коли ідеї так легко забирають і навіть не платять за це? Ви знаєте, на мій погляд, це показовий кейс, коли в черговий раз
підтверджуючи те, що в Україні проблеми з авторськими правами. В Україні не захищені ні артисти, ні автори. Посередники можуть робити що завгодно, і дуже складно зрозуміти, хто там що перепродавав. Як я зрозумів, автор не причетний до цього сюру. Але це ж не перший випадок, коли одну й ту ж саму пісню продають двом або трьом, або навіть чотирьом артистам. Тому я думаю, що Аліні потрібно звернутися до фонду, це правильно називається? Блін, забув погуглити, до Валерія Харчишина, який підіймає ці теми до широкого розголосу, і вони саме працюють в напрямку авторського права. Тож я думаю, Аліні потрібно об'єднатися і вирішити це запитання. Чи потрібно випускати музику? Так, потрібно. Ну, склалося так. Ти ж не винна в тому, що є недобросовісні люди. Але херити реліз, вклавши дуже багато грошей в аранжування, в зведення, постпродакшн, музичні відео, реклами і так далі, і так далі. Це все кошти. Тому в цьому сенсі я дуже хочу підтримати Аліну Гросу, побажати якнайшвидшого вирішення даної проблеми. Я дуже сподіваюсь, я не знаю, чи таке станеться взагалі на моєму віку, вирішення проблем авторського права. Чи зможуть артисти повноцінно, згідно законодавству, функціонувати в українському шоу-бізнесі, випускати релізи, як це потрібно робити, отримувати роялті так, як це повинно бути. Адже музична продукція – це товар, це продукт, який ви купуєте. І так, краще купувати музику в Apple Music, брати підписки на Spotify, тому що в такий спосіб ви підтримуєте артиста. А у нас яка звичка? Все по замовчуванні, випустив, все окей, не парюсь, клас, скачав десь з інтернету і все. Ні, давайте себе привчати до того, що музику потрібно купувати. Що авторські права – це необхідна, абсолютно необхідна історія. Що радіостанції, телебачення, використовуючи пісні артистів, повинні за це платити, як це роблять в Америці і в Європі. Тому я дуже сподіваюсь, наголошую ще раз, ми зможемо прийти до цього рівня, а такі кейси, як у Аліни Гросу, будуть показовими мотивації змінювати ситуацію ринку на краще. Давайте обговоримо, можливо, є серед наших підписників юристи, які можуть щось підказати співачці. Так, і на завершення, у нас з вами дуже коротко, але хочу це занотувати в нашому блозі, в нашому архіві шоу-бізнесових подій, в хроніках. Ле Маршрутка. Ви знаєте, нормально ставився. Абсолютно нейтрально, питань не було. Але коли я побачив ось це, де Леся Нікітюк на магічному фронті, п***ць, йоп, я, ну, просто, давайте подивимось. Війна йде на всіх фронтах. Не тільки на військовому, волонтерському, економічному та інформаційному, а ще й таємничому, незнаному, магічному фронті. Вас, до речі, можна називати відьмами, чи це не той термін, який можна використовувати? Просто хочеться запитати, як, яким чином, чому, ну, п***ць. Як не матюкатись? Як не висловлюватись нецензурною лексикою? Ви ж думаєте, це все? Ні, давайте ще один шматочок глянемо. Вторгнення готувалося не тільки військово, воно готувалося і магічно. Я пригадую цю темряву, ті тучі, які стояли, це дійсно відчувалася порча. Ти сидиш з цими людьми і спокійно це гівно хаваєш. І цей гівнопродукт пропонуєш. Де твоя адекватність? Я розумію, рейтинги потрібно, але це настільки перебір. І взагалі, магічний фронт. Серйозно? Це плювок в обличчя. Мені так здається. Це плювок в обличчя. І цим випуском ти дискредитувала абсолютно все хороше, що ти зробила раніше до цього. О, давайте поговоримо. Тому що для мене це за межами адекватності.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато-пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.